Вітаю. Мене попросили показати смачний, дешевий та доступний пляцок без крему та і взагалі без масла. І такий є у мене давній рецепт пісного пляцка, випробуваний роками. І сьогодні допоможуть мені приготувати цю смакоту мої улюблені дріжджі «Духмяна хата». Тож до роботи. У миску налийте 150 мл води кімнатної температури чи трішки теплішої. Всипте 180 грамів цукру і перемішайте вінчиком. І відразу на самісінькому старті в роботу вступають єдині осмотолерантні дріжджі на ринку домашнього хлібопечіння України – «Духмяна хата». Люблю їх палкою любов'ю, бо вони в роботі найкращі і ще ніколи мене не підвели. Отже, нам потрібно їх взяти 25 грамів – це четвертинка стандартної пачки. Розкришіть їх до миски і перемішайте вінчиком до однорідності. Усі дріжджі мають розійтись в рідині. Докладіть 1/3 чайної ложки солі, 100 мл олії без запаху та порціями починайте умішувати приблизно 600 грамів просіяного борошна. Із 600 грамів борошна у мене залишилося приблизно 30-50 грамів, яке я потім частково використала для розкачування тіста, але ви орієнтуйтеся на своє борошно. Накрийте тісто рушничком і залишіть у теплому місці на 1,5 години. Готове тісто викладіть на дошку, розріжте на 3 рівні частини і сформуйте із кожної кульку. Для горіхової начинки візьміть 300 грамів мелених горіхів. У кастрюльку влийте 150 мл води, всипте 100 грамів цукру і, помішуючи, доведіть до кипіння. У киплячу воду всипте горіхи, перемішайте і проваріть приблизно 1 хвилину, щоб маса стала густішою. Горіхи мають увібрати у себе весь сироп, а маса має стати достатньо густою, але такою, щоб її можна було легко розмащувати. Розділіть горіхову масу на 2 рівні частини. У форму розміром 18x28 см, дно і бортики якої вистелені пергаментом, викладіть один розкачаний шматок тіста. Висота бортиків форми має бути 4-5 см. На тісто викладіть 220-250 грамів густого яблучного повидла і розподіліть його тонким шаром по тісту. Замість яблучного повидла можна взяти сливове, теж буде дуже смачно. На повидло викладіть 1 частину горіхової начинки і теж рівномірно розподіліть по усій площі. Далі усе слід повторити у такому ж порядку. Розкачане тісто, тонкий шар яблучного повидла, решту горіхової начинки. Далі третій розкачаний шматок тіста. Густо поколіть його зверху виделкою. Виделка має повністю проколювати верхнє тісто аж до горіхової начинки. Накрийте форму рушничком і залишіть в теплі на 30 хвилин. Усе! В духовку його! Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції за температури 200 градусів Цельсія приблизно 40 хвилин до готовності. А ось і наш красень. Охолодіть його на решітці і присипте зверху цукровою пудрою. Висота пляцка 3,5 см, вага майже 2 кг. Пляцок дуже легко нарізається і на смужки, і на акуратні шматочки. Зріз виходить красивим та контрастним. Горіхова начинка дуже ароматна, яблучний прошорок надає соковитості. І усе це гарно поєднується зі смачним тістом. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.